Доброго дня, шановні пані та панове. В останні дні в наших західних ЗМІ постійно повторюються одні й ті ж повідомлення про те, що Росія свідомо веде до провалу переговорів з Україною по газу і хоче перекрити подачу газу. І все це на фоні суєти, пов'язаної з чемпіонатом світу з футболу. Така позиція Росії є нібито частиною її агресивної політики експансії. У цій передачі ми хотіли б розглянути таке висловлювання критично. Коротко з історії. Згідно з договором про постачання газу між Росією і Україною у 2009 році було прийнято угоду про ціну газу на 10 років у розмірі 485 доларів за 1000 кубічних метрів. Цей договір свого часу підписував і теперішній міністр енергетики України. У цьому і минулому році Україна, хоча й отримувала газ, однак нічого за нього не платила. Тому в даний час вона винна Росії майже 3,3 мільярди євро. У недавніх раундах переговорів щодо газу між Росією і Україною, а також з ЄС в якості посередника, Росія запропонувала Україні щедру знижку в розмірі 100 доларів за 1000 кубічних метрів. Дмитро Песков, прес-секретар російського президента, сказав: Росія була гнучкою і надзвичайно запобігливою в переговорах з Україною. Але це не було взаємно. Україна вимагає ще більшого компромісу. Вона готова оплачувати тільки 326 доларів за 1000 кубічних метрів. Та й ця ціна, на думку України, завищена. Комісар ЄС з енергетики Гюнтер Еттінгер, який виступав у якості посередника в переговорах, не може зрозуміти позицію Києва, як висловився перед журналістами глава «Газпрому» Олексій Міллер. На думку Еттінгера, борги за газ мають бути неодмінно погашені. Білл Дорек, американський правозахисник, в одному інтерв'ю висловив свою оцінку газової кризи так: «Я підозрюю, що певні кола в США підбурюють київський уряд, щоб він не прийняв абсолютно прийнятну ціну за газ. Тим самим намагаються ще більше загострити конфлікт між Україною і Росією. США переслідують ті ж цілі, як колись в Іраку. Це монополія на світовому енергетичному ринку. Шановні глядачі, формуйте свою власну думку, хто ж дійсно зриває переговори по газу і змушує Росію перекрити його подачу. Доброго вечора.